Трамвай та дві маршрутки не поділили між собою дорогу. Масштабне ДТП сталося на перехресті вулиці Полстовського та проспекту Добровольського. За попередніми даними, стало відомо, що водій маршрутки не пропустив трамвай, та внаслідок удару автобус опинився на зустрічній смузі, де зіштовхнувся з ще однією маршруткою. В районі перехрестя утворилася величезна пробка та заблокований рух трамваїв. Чи є постраждалі, наразі з'ясовують.